Учні Черкаської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату власноруч створюють листівки побажання для бійців, що захищають Україну в зоні операції Об'єднаних сил. Половинки означають, що у вас завжди буде мир, будуть ваша половинка чекати. Ось ця половинка – це школа, ось це – це АТО. Коли вони повернуться, то обі половинки стануть сильними і об'єднаються. П'ятикласниця Альона Матюльська бачить лише на 20%. Стрічки та декоративні деталі дівчинка розрізняє на дотик, але її серце сповнене доброти, і вона розповідає, що побажає воїнам-захисникам. Удачі, доброго здоров'я, не хворійте і поверніться до нас щасливими. Щось намалюю, ромбик і, може, напишу щось. Попрошу, щоб мені написали те, що я побираю, читаю. А четвертокласник Назарій Тимченко приклеює стрічку до своєї листівки. Я хотів підтримати наших воїнів. Щастя, сили. Цей майстер-клас проводить волонтерка Тетяна Величай. Арт-терапія для людей з інвалідністю і допомога військовим – це її поклик душі, розповідає Тетяна. Дітям же виготовлення листівок допомагає розвивати уяву і тактильні відчуття. А бійцям в операції Об'єднаних сил є моральною підтримкою. У мене є вже фото, де з попереднього майстер-класу військові отримали вже на сході ці листівочки. Це дуже зворушливо, дуже вдячні, навіть маса емоцій. Говорять, що нам не скільки там важливо там якісь речі, а саме дитячі такі коробки, дитячі листівки, якісь подаруночки. Тобто дуже зворушливо, дуже дякують. Матеріалами для виготовлення листівок є різні стрічки, квіти, кольорові олівці та папір. Своє побажання військовим читає Дмитро Солдатченко. Дорогі воїни АТО, не хворійте, будьте сильними і небайдужими до батьківщини. Не забувайте про Україну. Я українець і я цим пишаюсь. Такі майстер-класи у Черкаській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті волонтери проводять не вперше, розповідає директорка. Пані Тетяна, вона вже неодноразово в нашому закладі. Вони чекають її зустрічі постійно. Ну і це їм, звісно, дуже цікаво. Особливо, коли вони роблять такі привітальні листівочки воїнам АТО. Це ніби такий зв'язок, коли вони можуть чимось можливо підтримати воїнів. Створені листівки з побажаннями до зони операції Об'єднаних сил волонтери мають відвести напередодні Дня захисника України. Передає постійно Лариса Ковут. І, чесно кажучи, я б хотіла до 6 грудня зробити цикл таких майстер-класів, щоб долучалися інші навчальні заклади. А працівники Комітету самоорганізації населення мікрорайону Дніпровський збирають білі маскувальні сітки, теплі речі та домашню випічку, аби передати бійцям. Приміром, із відсортованих речей, що передають містяни, волонтерки шиють ковдри та подушки для бійців. Наволочки, розпускати шерстяні речі для того, щоб в'язати потім носки. В'яжуть вони круги для хлопців. Потім там ще відбирають такий одяг, який піде хлопцям в армію, теплі речі, камуфляжні речі. Речі з білої тканини волонтерки відкладають окремо. Їх нарізають на смужки, які вплітають у маскувальні сітки. 9 вже готові для відправки на схід України. Ольга Занора плете 10-ту сітку. То ми в'язали чорну, зелену, разнообразну, разноцвітну. А зараз нам дали завдання в'язати білу і кое-де кидати чорне. Людмила Миколаєнко привезла виплетені власноруч шкарпетки для бійців. Мені воно як таблетка, мені є чим зайнятися. Я раденька, що комусь ще й пригодиться, не то, що просто так. Майже 100 таких кексів секретар комітету Марія Олексійчук випече, аби передати бійцям на схід України. Домашню здобу для військовослужбовців Марія випікає 5-й рік поспіль. Голова комітету самоорганізації населення мікрорайону Дніпровське Людмила Здоровенко говорить, зараз, на початку зими, волонтерам потрібні лимони, мед та імбир для вітамінної суміші бійцям. Привозили нам горіхи, мед, імбір, лимони, сало. У тубах ми робили, і це хлопцям дуже воно було зручно. А зараз у нас немає такої можливості, туби є, а можливості майже немає. На жаль, потреби бійців на Сході не меншують, а робочих рук у комітеті не вистачає, каже Любов Здоровенко.
кому сумно, хто один, хто може хоче спілкування якогось. Лиця в колективу наш, у нас дуже дружний колектив, дуже вони активні, хоч вони і люди такого вже дуже поважного віку, але вони дуже активні. Вони разом і святкують, вони разом і працюють, вони разом їздять по гриби, вони ходять на суботники. Ну це люди, і кому дуже-дуже сумно, або хоче принести ще користь, і собі, і, як кажуть, мікрорайону, а особливо хлопцям на війні, ми їх запрошуємо до нас в комітет. Спільна справа об'єднує, тим більше, якщо вона добра і приносить користь іншим.